Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Марафон «Єдині новини» в ефірі. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», «СІТВ» та «Вікон СТБ». Доброї ночі. Чотири потужні вибухи щойно пролунали в Харкові. Їх було чути в різних районах міста. Про це повідомив і очільник обласної військової адміністрації Олег Сінігубов. І закликав залишатися в укриттях, адже окупанти знову завдають ударів. Жителів обласного центру просять не публікувати фото та відео прильотів, аби не сприяти ворогові. Відомо, що обстріл ведеться з Білгородської області Росії. Повітряна тривога оголошена також у Харківській, Полтавській, Запорізькій, Дніпропетровській і Донецькій областях. Президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні подякував українським воїнам, тим, хто захищає небо, і тим, хто б'ється за Україну на передовій. І наголосив, успіхи українців в обороні проти російської агресії – це антидот проти інших агресій. Бажаю здоров'я, шановні українці. Передусім, хочу подякувати нашим воїнам, тим, хто захищає українське небо, і тим, хто б'ється заради України на передовій. Наші захисники неба, бійці повітряних сил та інших родів військ, які залучені до оборони від ракет і шахедів-терористів. Цими днями просто молодці. Надихають не лише нас, партнери бачать те, на що здатні українці, те, на що здатна в наших руках передана нам зброя, те, які ми ефективні, коли діємо разом заради нашої спільної безпеки. Успіхи українців в обороні проти російської агресії – це однозначно антидот проти інших агресій. Світ повинен бачити, що вільний народ здатен захистити свободу від загарбників. Можемо ми, а отже зможуть інші. Якщо буду діяти так само сміливо, так само влучно і так само разом з іншими вільними народами. Я дякую кожному нашому воїну, який дає Україні цей результат. Дякую кожному партнеру, який допомагає нашим воїнам саме тією зброєю, яка потрібна для результативності. Особливо відзначу сьогодні воїнів 96-ї Київської зенітної ракетної бригади за цю та минулу добу. Абсолютні молодці. Звичайно, сьогодні, як і завжди, я дякую нашим підрозділам, які б'ються на найбільш жорстоких напрямках. Мар'їнка, Бахмут, Авдіївка. Я дякую кожному і кожній, хто захищає Україну саме там, за відвагу та стійкість. Окупанти знов отримали від своїх керівників якісь чергові завдання просунутися кудись до певної дати. Що ж це означає? Лише те, що попри будь-які дати, наші герої будуть, як і завжди, знищувати окупанта. Провів сьогодні засідання Ставки. Доповідали і командувачі оперативних напрямків, і главком, керівники розвідки. До речі, доповіді Буданова та Литвиненка були особливо ґрунтовними, дуже актуальними, і на їхній основі ми будемо робити певні кроки. Кроки, які зміцнять наш захист. Були також доповіді щодо підготовки нових наших підрозділів, щодо постачання боєприпасів. Провів нараду із міністром з питань стратегічних галузей промисловості щодо боєприпасів. Є хороші новини із цього приводу. Зрозуміло, зараз не час їх оприлюднювати. Провів і кілька безпекових нарад з урядовцями. Глава уряду, перший віце-прем'єр, міністр внутрішніх справ та інші міністри. Перша нарада щодо розмінування в Україні. Станом на зараз більше 170 тисяч квадратних кілометрів нашої території забруднені мінами та боєприпасами, які не розірвалися. Загалом це оцінюється у часових межах доволі неприємно, мовляв, потрібні десятиліття, щоб розібратися із такою загрозою, ми маємо зробити це значно швидше. Готуємо і спеціальну систему дій, яка дозволить швидше розміновувати нову територію після деокупації. Активно працюємо із партнерами заради збільшення наших можливостей у техніці, у підготовці саперів і піротехніків. З усіма в світі, хто має досвід, хто має технології, хто має фінансові можливості для підтримки. Ми будемо співпрацювати, щоб зробити Україну знов чистою від російських мін. Ще одна нарада безпекова, яку сьогодні провів, стосується розробки фундаментальної нової концепції безпеки для України. Комплексно дамо відповіді на всі безпекові питання країни. На законодавчому рівні, на рівні
урядових рішень в конкретних практичних питаннях. Від захисту кордону до нових безпекових умов для роботи шкіл, від інфраструктурних основ безпеки економіки до реальної можливості гарантувати нашим людям такий захист від терору, який мають найбільш передові держави світу. Все це буде представлено, все це буде реалізовано. Сьогодні, 8 травня, коли світ згадує слова «Ніколи знову», ми в Україні даємо сенс для цих слів. Не лише пам'ятати, а захищати. Не лише цінувати життя, а робити все, щоб кожен, хто загрожує життю, кожен, хто несе агресію, кожен, хто вдається до терору проти інших народів, щоб кожне таке зло програвало. Я дякую усім, хто допомагає нам захищати життя. Слава усім нашим воїнам, хто зараз в бою заради України. Хай перемога над теперішнім злом рашизму буде найкращим вшануванням пам'яті тих, хто боровся і переміг нацизм. Слава Україні! У Скадовську на Херсонщині окупанти згортають діяльність своїх адміністрацій і разом із родинами виїжджають. Про це повідомляє Генштаб. Кілька днів тому окупанти завантажили в автомобілі документацію, техніку та інше майно державних установ, а вже на ранок 7 травня разом із сім'ями місто залишила значна частина російської окупаційної адміністрації. На цей момент така ж ситуація і в інших населених пунктах області, таких як Михайлівка, Петрівка, Шевченка, Широке, Ульянівка та Красне. Зважаючи на затори до Криму, вивозити награбовані загарбники найімовірніше планують морським шляхом через порт Бердянська. Вони пережили окупацію, втім, усе одно вимушені залишати власні домівки. До Одеси продовжують прибувати евакуаційні автобуси з Херсона. У день волонтери приймають до сотні людей. Більшість – це родини з дітьми, пенсіонери та люди з інвалідністю. В Одесі їх готові забезпечити всім необхідним, надати житло, а також фінансову, юридичну та психологічну допомоги. Олександра Ченкова продовжить. 6 годин у дорозі, і нарешті евакуаційні автобуси з херсонцями зупиняються в Одесі. Ну, нас попросили на от це время, що закрили город, виїхати просто. У людей з собою лише документи та речі першої необхідності. Дехто зміг вивезти й домашніх улюбленців. От як 5-річна Єва, яка всю дорогу тримала в руках свого хом'яка. Дитину вирішила евакуювати бабуся. Родина вперше виїхала з Херсона за весь час повномасштабної війни. Страшно було, да? Да, поначалу було страшно, жахалась всього, під кроватю все время прятала, а потім як-то привикла. Там міномети з утра до вечора бабахають. А зараз переїхали на жилпосілок, більш-менш спокійно було. А вчора і позавчора з утра до ночі такі взриви були бішені, що стекла трусились, і все, і ми вже все, вирішили, треба їхати. Більшість пережила окупацію та вперше покинула рідні домівки. Волонтери розповідають, нині щодня до Одеси евакуюють майже сотню людей. Ажіотаж пов'язують із подовженою комендантською годиною цими вихідними після масштабного ракетного удару 3 травня. Та й загалом ситуація в регіоні відчутно загострюється. Вночі сьогодні було дуже гаряче, я вам так скажу. І наші відповідали, і орки обстрілювали, і я такого давно вже не чув. Дуже великий ажіотаж людей, всіх потрібно було посадити, перевірити документи. Там на сьогодні у Херсоні, вчора і сьогодні посилена перевірка. На автостанції людей зустрічають волонтери та соціальні працівники. На місці одразу ж видають грошову допомогу від держави, гуманітарні набори та пропонують соціальне житло. Допомогу надаємо соціальна, юридична, а також психологічна допомога. Якщо їх потрібно розмістити, є у нас МКП по області. Люди готові, дуже дивно для них, що є така допомога. Некоторі не вірять, переживають, коли не було якесь шахрайство. Під час очікування оформлення виплати документів з людьми працюють психологи. Кажуть, їхньої екстреної допомоги потребує більшість евакуйованих. Її безкоштовно готові надавати весь час перебування в Одесі. Це стан дестресу. З одного боку є радість, що виїхали, що у безпечній ситуації, і є переживання страждань, болю від того, що бачила.
Загалом в Одесі офіційно зареєстровано майже 70 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Соціальні працівники кажуть, реальна цифра майже вдвічі більша. І з посиленням ворожих обстрілів Одеський регіон очікує на чергову хвилю переселенців. Аби прийняти всіх до співпраці, запрошують місцеві готелі та хостели. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факт ICTV, єдині новини. Через страйк польських перевізників робота Волинського пункту пропуску «Ягодин» фактично заблокована. Перед міжнародним пунктом пропуску, який бере на себе майже половину українського вантажопотоку до країн ЄС, стоїть довжелезна черга з вантажівок. Вони вже п'ятий день не можуть виїхати до Польщі. Вагобози стоять у бабіч траси і там, де є вільні місця. Водії нервуються. Хлопці живуть тут, по тижню стоять. Просто на дорозі, без умов, без нічого. Яйця з аеропорту, вон стою троє суток на Голландію. То пускають, то не пускають. У нас війна, тяжке положення везде. Я з Чернігівщини, там кожну ночь обстрілюють. З дому уїжджаєш на нервах і приїжджаєш, а тут приїхали і стоїмо. Така ситуація тут уже п'ятий день, відколи перевізники в Польщі оголосили страйк. Нині перед пунктом пропуску стоїть майже 400 вантажівок. Ситуація по той бік кордону ще складніша і черга ще довша. Ваговози не можуть потрапити в Україну. До нас поляки пускають небезпечні вантажі, гуманітарку та пасажирські автобуси. А от на виїзд до Польщі ситуація складніша. Сільгоспвантажі проїжджають лише ті, які йдуть транзитом. Наразі транспортні засоби практично не пропускаються. За попередню добу оформлено всього-навсього 39 вантажних автомобілів. Це є дуже малий відсоток, так як ми за добу маємо оформляти не менше 700. Міжнародний пункт пропуску, через який до Європи їде майже половина всіх вантажів, наче завмер. А наша митниця через блокування роботи втрачає мільйони надходжень до державного бюджету. Протестувальники ж вимагають повернути для українців дозволи на здійснення міжнародних вантажних перевезень, які скасували в рамках транспортного безвізу торік влітку між Україною та Євросоюзом. Та це не зовсім чесно. Вони, мабуть, все-таки не витримують тої конкуренції з українським перевізником і принаймні хочуть для себе і для українців і для всіх рівних умов, які стосуються перевезень. Але з іншого боку, вони хочуть для себе ліпших умов на ринку. Поки поляки страйкують, водіїв закликають оминати Ягодин, обирати інші переходи. Хоча на інших пунктах пропуску з Польщею черги також вже збільшуються. Водії ж упевнені, треба негайно думати, як розв'язати проблему. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, єдині новини. Уже завтра, 9 травня, в Ліверпулі стартує пісенний конкурс Євробачення. Український дует «Творчі» виступатиме одразу в фіналі, в суботу. Адже торік переміг наш гурт «Калош Оркестра». Музиканти популяризують не тільки нашу музику, але й українську культуру і український національний костюм, зокрема. Створювати сценічний образ їм допомагали у Львові. Роксоляна Шемчук – дизайнерка, етнографиня, колекціонерка стародавнього українського одягу – одна з тих, хто допомагав створити сценічний образ торішнім переможцям Євробачення – гурту «Калош Оркестра». Нині про це згадує зі сльозами на очах. До нас звернулися. Були такі дві установки. Перша установка, що це має бути автентика, що має бути акцент на автентику. А друга установка була така, що ні в якому разі не рухати рожевий капелюшок, бо він є все. І насправді поєднати автентику до рожевого вовняного валяного капелюшка було таке непросте завдання. Зрештою, соліст групи був одягнений у старовинний буковинський кептар, якому приблизно 100 років. Його позичили з етногалереї Роксоляни Шемчук. Тож тепер він цінний не лише як артефакт, але й як одяг, в якому Україна перемогла на Євробаченні під час війни, яку розв'язала Росія. Відома дизайнерка Оксана Караванська теж із тих, хто застосовує свій талант, аби показати світові красу традиційного українського вбрання. Завдяки її проєкту «Вишиванка от кутюр. Третє тисячоліття» українська вишита сорочка вийшла на світові подіуми. Її сучасні інтерпретації вишиванок вже побачили у Нью-Йорку, Парижі та Лондоні. Зараз Караванська готує нову колекцію для показів у Сполучених Штатах та Італії. Дизайнерка застосовує два творчих підходи. Або рятує старі, сильно понищені вишивки і вплітає їх у створені нею вбрання, або створює сучасні візерунки за мотивами старовинних. Але завжди дотримується прадавнього принципу, що кожна вишиванка має своє символічне значення. Це є абсолютно сучасна
версія. Це є так зване, ми назвали її «Зірка надії», «Зоряне небо» і «Зорепад», який, я просто пробую закладати свої приватні символи. І суть «Зорепаду» в тому, що можна завжди загадати бажання. І тому, коли зорі падають, ми загадуємо бажання про перемогу. Оксана Лотоцька, «Факти», ICTV, «Єдині новини». І ось щойно з'явилася нова інформація про декілька вибухів у Дніпрі, у Харкові. Кілька хвилин тому пролунав уже шостий вибух. Є влучання. На місці працюють екстрені служби. На Харківщині, Дніпропетровщині, Донеччині, в Запорізькій, Полтавській та Сумській областях оголошена тривога. Тож не ігноруйте попередження і не публікуйте відео прильотів. Наразі це все, але єдиний марафон, єдині новини триває. І наступний випуск всього за 15 хвилин.